Вони назавжди залишилися побратимами одне одному. Загиблі герої неоголошеної війни, на жаль, є серед випускників військової академії міста Одеса. Третій рік поспіль військовий заклад проводить спортивний забіг пам'яті лейтенанта Федіра Каракостантина, котрий загинув на Донеччині 2017-го. Звернути увагу суспільству, що завдяки цим воїнам, які сьогодні боронять нашу державу, які приймають участь в війні з Російською Федерацією, постійно чекають підтримки, і вони є дуже сильні. Цього року у забігу взяли участь курсанти третього курсу факультету підготовки спеціалістів ДШВ морської піхоти. Хлопці не лише вшановують пам'ять загиблого побратима, а й доводять свою силу і міць старшим товаришам. Цим забігом курсанти третього курсу доводять випускникам те, що вони здатні стати четвертим курсом, здатні стати старшими в нашій академії. Учасників забігу щороку більшає, адже усі випускники – це велика родина. Крім 100% самих курсантів, біжуть всі офіцери підрозділу. І як от цього разу приїхали вже наші випускники, підтримуючи і курсантів, і показуючи, як треба готуватися і як треба служити. Дистанція у 8 кілометрів, котру треба було подолати учасникам забігу, супроводжувалася спекою та додатковим навантаженням. Адже курсанти у повному військовому спорядженні. І це ще не все, з чим було необхідно впоратися. Виконавши певні вправи по подоланню, це перенесення лодок, поштовхи автомобіля КРАС та виконання вправ бюрпі. Хлопці демонстрували відмінне злагодження, адже кожен вболівав за найкращий результат. Кожен рік результат записується у нас в музеї, і кожен рік курсанти намагаються його покращити. Це ще одна гарна традиція, якою завершується щорічний пробіг. Між свята слава передається як символ переходу на старший курс, який надихає, який дає можливості зрозуміти кожному воїну, кожному курсанту, випускнику в майбутньому, що необхідно працювати над собою, необхідно кожного дня, кожної хвилини себе вдосконалити. Короткий відпочинок, фото на згадку, і вже наступного дня курсанти продовжать роботу над собою, аби у подальшій службі бути достойними гасел своїх побратимів.